Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких у нас сьогодні. І привід дуже гарний, і люди дуже цікаві, які про цей привід розкажуть. Но, дивіться, прямо перед початком ефіру мені подарували цю книжечку. Я її, правда, давно чекаю, а тут подарували. Питання, нафіга я купував? Ну, знать би, де упав, друзі, да. Дивіться, оця книжка, дуже раджу, до речі, прочитати, яка видана в видавництві «Наш формат», написав Юра Ракецький, дуже крутий чувак. Це книжка про Сергія Кузьмінського і гурт «Брати Гадюкіни». Але ми зараз будемо не про книжку, а про те, де ця книжка була представлена. А вона була представлена на фестивалі «Київ Букфест», який от буквально на цих вихідних прийшов в Києві, і це прям велика подія. Раніше у нас був тільки книжковий арсенал, тепер є ще і ця історія. Про це варто поговорити, тому що у нас не так багато подій в Україні, про які варто говорити. Ну, от, власне, про цей фестиваль, де була і ця книжка представлена, і недалеко не тільки ця. Ми зараз будемо говорити з людьми, які цю історію організовували. Це з пані Анастасією Нікітіною, організаційною директоркою цього фестивалю, та пані Анною Бондарчук, виконавчою директоркою ГО «Реформація». Що таке ГО «Реформація», до речі? Який він стосунок має до «Київ Букфест»? Всіх вітаю для початку. Громадська організація «Реформація» відповідала, будемо так казати, за благодійну місію фестивалю. Вірно я сформулювала, правда ж? Ми дуже багато років займаємося тим, що передаємо невеличкі або великі бібліотеки для військовослужбовців. Круто. І друкуємо для них статути та посібники. Спільно з нашими партнерами, в першу чергу з нашим форматом. Ось, і, власне, на «Київ Букфесті» збирали гроші для того, щоб ми могли сформувати і передати бібліотеки в 5 військових навчальних закладів. Okay. І, власне, місія нам вдалась. Ми не дотягнули відверто трошки до тої мети, яку ми перед собою ставили. Ми сподівалися, що ми зможемо зібрати 1,5 мільйона гривень, і тоді ми б могли передати по 1200 плюс-мінус книжок кожен навчальний заклад. Нам вдався 1 мільйон, і зараз ми розраховуємо, скільки ми зможемо закупити книжок, і будемо робити ці красиві передачі, і поповнювати бібліотеки сучасною, класною, якісною, мотиваційною, історичною, світоглядною літературою. Це прикольно. Ну, а тепер, якщо можна, ви розкажіть про сам «Київ Букфест». Особливо цікаво, знову ж таки, от пан Кириченко, я пам'ятаю, там по свіжих слідах написав пост, що було, ну, які тенденції розвитку, тому що це дуже важливо, враховуючи, я думаю, не треба нікому пояснювати ситуацію, яка в нашій країні, да? Відповідно, дуже цікаво, що відбувається з книжковим ринком. Люди більше читають, менше читають, люди багатші, люди бідніші, що вони читають, що вони купують, чи більше у нас, чи менше видавців, що помінялося, скільки людей ходить, чи готові. Ну, коротше, все це, воно ж теж дуже показово з точки зору ситуації в суспільстві. Тому прошу. Доброго дня. Так, ну поступово будемо розбирати всі ваші питання. Це я поки почитаю, ви ну, бачите, навіть ви в ефірі, навіть ви готові читати. Слухайте, ну я цю книжку, по-перше, читаю, я її чекаю, думаю. Мені здається, що це основний секрет того, чи читають, чи ні. Головне – цінність продукту, який робить видавничий ринок, якість цього продукту. От, а і загалом книжковий ринок розвивається, це правда. Більше читають чи більше видають? Давайте так прямо переспитаю просто. Російська книжка пішла з ринку. А остаточно пішла? Тобто вже дорозпродали все, що чому не забороняли? Може, десь ви там по букіністам ще щось там понаходите, але і, можливо, контрфактом хтось щось там ще друкує по підвалах. Ага, тобто додруковують просто тупо чистий контрабас. Але може бути, да, може таке бути. Але загалом є велика потреба заповнити полицю якісною українською книжкою, наповнити бібліотеки. Ну, тут ще, звісно, від державного фінансування залежить, але все одно ж нам потрібно це робити, видавати книжки. Збільшилась кількість україномовного населення, багато, ну, в моєму оточенні... Які готові платити за це? Ну, так, да, в моєму оточенні багато хто перейшов на спілкування українською. Ви розумієте, що у нас бульбашка, так? Да? Ну, бульбашка, ну, хороша бульбашка, в мене хороша бульбашка, не знаю, я розумію, що... Ринок росте, ринок дуже конкурентний. Це от ми прям дуже відчуваємо. Якщо ти, ну, я так само є директором видавництва «Наш формат», і «Наш формат» потужне видавництво, велике, і ми розуміємо, як треба багато працювати, щоб витримати конкуренцію на цьому ринку. Це добре, насправді це добре, це тримає в тонусі.
І це є конкуренція на ринку купівлі прав закордонних книжок. Отак. Є заповнені там плани видавців. Я впевнена, що в основних видавців там 25-й заповнений, 26-й вже купується, скоріш за все. Це поясніть, будь ласка, бо я не зрозумів. Видавництво купує права на книжку. Видавничий цикл орієнтовно там 9 місяців підготовки видання перекладу до друкарської підготовки і друку книжки. Є пропускна спроможність редакторів. Ну, тобто є там певна кількість редакторів, які працюють в випускових видавництвах. Ми там знаємо, що один редактор може там, наприклад, там 5 книжок в місяць пропустити через себе остаточно. Ну, наприклад, там, да? Ну, мається на увазі 5 здати до друку. Там ясно, що це такий складний виробничий процес, коли багатошаровий, коли там різні книжки на різних етапах. Ну, це вже так, деталі дуже. Але є все одно певний обсяг роботи і певна кількість книжок, яку видавництво на своїх потужностях може видати протягом року. Ну і от, якщо вважати на те, що там, не знаю, наприклад, там може видати 100 книжок, от є накуплені права, наприклад, там, там плюс ще там на 26-й вже щось в плані, щось в роботі, щось в плані. Ну, питання до того, наскільки ринок. Наскільки ринок працює? Ринок працює. А скільки зараз видавництв приблизно активних? От в Україні, в принципі. В Букфесті було 140 учасників. І це окреме кожне видавництво? Так, да, ну це більші, менші, це можуть бути там автор однієї книги, який там сам видав, наприклад, там сам книжку видав, просуває і захотів її презентувати власним стендом. Такі є. Але все одно, ну тобто, і це, ну це їх значно більше. Це ми говоримо про ну там великі активні, ті, що на ринку працюють. Що собі? От і тільки книжкові ще ж є, там періодика якась, там ще теж якісь там ще ж є додаткові. Тобто пару сотень можна сказати, да? Точно, так. А скільки ви оціните приблизно взагалі ринок кількості людей, які читають і купують книжки? От як вам здається? Щоб давайте по циферках пройдемося, мені прям цікаво. Ну, таку статистику, мабуть, не скажу, але у нас була статистика остання. Середня людина скільки нас читає на рік? 2 книжки, по-моєму. Ну, мало. У нас ж, в принципі, нація, яка читає значно, ну, там, небагато порівняно з, там, не знаю, з Німеччиною, наприклад. У них час на це є? Емоцій їх не вистачає трошки, так? Хочеться чуже життя прожити. Мене таке життя, що я не знаю, чи я те життя ще хочу прожити. Ну, але з іншого боку, пам'ятаєш, нещодавно Читомо, здається, якщо я зараз не помиляюсь, то Читомо проводили дослідження і прямо опитування в себе на каналі, запитували, скільки ви читаєте книжок на рік, і середня була цифра 10. Але це, звісно, що читацька аудиторія, але були такі, які читають 100 плюс, і в нашому колективі є такі, які читають 100 плюс книжок на рік. Є такі люди. І, це власне, редактори, напевно, так? Да? Ні, не лише редактори. І, власне, те, що стосується ринку, мені здається, що читати починають більше, бо більше видають. Тому що більше з'являється літератури і книги, яка може зацікавити читача на ринку. І саме, власне, ну, через і попит теж змінюється. Є запит, ну, ми особливо це відчули після початку повномасштабного вторгнення там. Коли зростає попит на книжки історичної тематики, наприклад, коли це красовицький ще 22-му році, коли ну, 22-му, да. Так, коли да. Там хтось хоче там військовий досвід перейняти, хтось хоче там просто історичний контекст зрозуміти, плюс когось просто ну там ну ти. Коректно хочу сформулювати. Та, давайте не коректно, це цікавіше. Ну, люди чи стають більш свідомими і хочуть, а ти розумієш, що ти маєш бути свідомим громадянином, ти маєш знати свою історію. Навіть з цієї точки зору читають прекрасно. Є великий запит на психологічну літературу, ну і це логічно в наших важких умовах. Мало літератури з психології, про базові речі психологічні, які пояснюють, що з людьми відбувається. Ну, це в наших реаліях, це коли всім важко, це ну, така потреба воєнного часу, скажімо так. Багато класики зараз видається, красивої, різної. Ну, це про різної політики, що ви кажете. Російську да. Викинуть, поставить українську замість цього. Ну, а на Конотопську відьму у Франка на 3 місяці вперед продані квитки, і ви навіть... Дивіться, я цим зараз займаюся. У мене була вся класика російською, я зараз її викидаю поступово і запомню українську. І ви навіть не потрапите. Ну, тобто, на
класика, давайте так скажемо, класика в тренді. Так, це добре. І художня, художня література, один з напрямків, скажімо так, книготерапії, коли, ну, я умовно це назву книготерапія, коли людина хоче заховатися від реалій, читаючи, відволіктися, читаючи щось легке, ті ж самі любовні романи, хай це буде так. Будь-що, що людині допомагає триматися, хай це буде хороша книжка, будь-яка книжка допомагає чудово. Тобто це не тільки про нонфікшн, це і про фікшн, і про дитячі книжки. Все потрібно, все видається дуже класної якості. Типографії гарно друкують. На жаль, у нас є умови воєнного часу, які сповільнюють друк. Тобто, да, процес друку цих книжок зараз може тривати до 2 місяців черга на типографії. Це пов'язано і з відключенням світла, і з кризою кадровою у зв'язку там, з мобілізацією. А от ці харківські трагедії, коли вдарили по цій типографії найбільше, воно впливає досі, до речі, на друк? Перерозподіл іде черг на друк, ну, тобто в іншій типографії, коли видавництво здає книжку, відповідно, черга на друк може бути більша. Ну, угу. От це впливає. Плюс підручники, що ж друкуються, державні замовлення теж. Друкарень не вистачає, давайте скажемо так. Я правильно розумію? От саме друкарень, друкарських верстатів і так далі. Чи ні? По терміни просто можна треба враховувати, напевно. Ну, мабуть, да. Цікаво. А державних друкарських всяких у нас вже немає? Чи є там якісь типографії? Саме державних, я маю на увазі. Я не знаю, що з того, що зараз є, це державна власність. Мені здається, що це приватна. Я, наскільки знаю, є підпорядковані певним підрозділам або структурам державним типографії, ось як, наприклад, в університетах є свої типографії, або там в якихось оборонних структурах ще десь. От, і вони виконують свій напрямок роботи, пов'язаний з підготовкою статутів і посібників для Збройних сил. Це якийсь окремий напрямок взагалі. Да, це Клондайк. І там повністю взагалі всі. І тому, от, ну, наскільки мені відомо, такі типографії існують, вони виконують якісь замовлення внутрішні, які до них надходять від цих структур, які вони обслуговують, власне, таке є. А чи є якісь централізовані і, державні? До речі, благодійна складова минулого року «Київбукфесту» був збір коштів на друк статутів і посібників для Збройних сил. Нам вдалося зібрати 800 тисяч, надрукувати 10 тисяч примірників і роздати їх військовим. Так. Через геореформацію. А всього ми роздали вже близько 70 тисяч статутів і посібників за час повномасштабного вторгнення. Прикольно. Така, да, і хто їх бере в першу чергу? Військові частини. Ні. Ну, військові частини, штабні, там є такі посібники. Накази. Університети ми завжди передаємо в університети ті, да, ту кількість, яку вони просять, навчальні центри. Інколи звертаються особисто якісь військовослужбовці, тому що їм потрібна там та чи інша книжка. Ну, але є просто такі нормативні документи, давайте так назвемо, які просто повинні лежати на столі, тому що ти його не зазубриш, не вивчиш, і воно нікому не потрібне. Але в час, коли тобі потрібно складати якийсь звіт або рапорт, або ще щось, ти відкриваєш, знаходиш те, що тобі треба, і правильно робиш певні кроки. Тому є і такі історії, і якимось чином вони чомусь не забезпечуються на 100% за рахунок державного кошту. Ми розуміємо, що є свої пріоритети і потреби, тому, власне, робимо, що можемо і в цьому напрямку. Що вас хотів спитати, давайте так про загальне, перед тим, як ми там знову будемо про книжки говорити. Мені от що цікаво, ну, от умовно кажучи, якщо вас порівняти з тим самим книжковим арсеналом чи чимось, тобто в чому ваша концептуальна різниця? Чи ви, в принципі, просто теж великий книжковий, так сказати? Ну, я завжди кажу, що ми не конкуруємо, а я вважаю, що фестивалів має бути більше, їх не має бути один в рік. Ну, тобто, от для прикладу, одна з причин, чому, наприклад, цього року прийшло людей менше, ніж в минулому році. Чому? Минулого року, по суті, це був перший фестиваль, де були присутні видавці з часу повномасштабного вторгнення. Тобто був книжковий арсенал, він приходив в такому змішаному форматі, були події, були книгарні, які представляли видавців, але отой формат, коли ярмарок, коли є видавці, коли читач приходить до видавців поспілкуватися, поговорити, побачити книжки, ну, краще, ніж видавець, свою книжку ніхто не продасть. І от оцей особлива атмосфера, оця ярмаркова, це був, по суті, перший фестиваль. Було 25 тисяч людей за 3 дні. Ну, успішний був він з точки зору продажів, видавці, кажуть, всі, ну, підтверджували, що він був успішним. Було багато людей на подіях. Після цього був форум видавців львівський,
Теж він був в іншому форматі, але він був на львівську аудиторію, хороший був фестиваль, багато було людей, Львів дуже читаюче місто, і це класно було. Потім з'явилася, був ще буквікенд взимку на Лівобережній, була книжкова країна перша на ВДНГ в квітні, потім був книжковий арсенал в класичному варіанті з видавцями. І зараз знову Букфест, і в кінці місяця буде книжкова країна. Стало різко більше книжкових. Більше фестивалей. Люди купують, але, по-перше, книжка здорожчала. По-друге, люди купують. От наскільки приблизно, це теж цікаво за рік. Ну, відсотків 150. На 20... То 150 гривень десь. Те саме хотіла сказати. Ну, десь на відсотків на 20, мабуть, здорожчало. Більше фестивалей, люди купують книжки, але ви ж знаєте, як завжди на фестивалях приходять, хто саме купують, читати не встигають. На подіях ходять багато, але купують, мені здається, теж одна з причин, що купують менше. Плюс тепер кожен може вибрати, яка локація зручніша. Хтось прийшов до нас, хтось поїде в кінці місяця на ВДНГ, комусь так зручніше. Хтось ще купив на арсеналі, ще не прочитав. Емоційний стан людей. Складний початок осені. Було багато обстрілів, було багато новин важких. Теж впливає. Немає настрою на йти на розвіртуалізовуватися, хочеться сховатися в. Скажу, в інтернеті куплю, та, і все. Ну, тобто це теж загальний настрій, відключення світла. Ну, не наскільки на відвідуваність, мабуть, ні, але ну, новини, так. Загальна тенденція, мобілізація теж. Ну. Що боялися? Тобто чоловіків було менше, ніж жінок? Ні, я не знаю, ми назвали статистику, гендерну статистику, але ну, загалом ну, хлопці вже мобілізують. Ті, хто приходили минулого року, вони зараз на фронті, їх зараз, вони зараз не приходять за книжками, я це мала на увазі. От, тому мені здається, що ці фактори впливають на те, що цього року на Київбукфест прийшло менше людей, ніж в минулому. Скільки? 20 тисяч. А, за тоді 25? 25 за три дні. Ну, слухайте, камон, це не така вже прямо. Але, ну, видавці відчули по продажам. Тобто прямо от відчули. На ярмарку було менше людей. Мені здається, що у нас дуже добре пройшов формат подій. Третій поверх працював десь на рівні. Тобто минулого року ми там фіксували 5 тисяч відвідувачів. Ми це називаємо галузевий форум, хоча це, ну, типу, літературні події професійні. Галузевий форум. Професійний, так? Книжкова подія, скажімо, в цьому формулюванні. От, а на ярмарку було менше людей, тих, хто просто прийшов купити книжки. Учасників було більше, тому що минулий фестиваль був успішний. І, відповідно, ми навіть цього року розширили площу. Ми додатково доставили ще палатки на ярмарку. І ну, маленьким видавцям особливо було складно, і особливо було ну, типу, не да, менше. Так, є там мої друзі в Фейсбуці, які три дні лаяли, що не в те місце поставили, так. І їжею пахне, і взагалі варіант, ніхто не бачить. Був варіант лишити забудову лише підкритим паркінгом і просто комусь відмовити. Але а якщо повітряна тривога була, наприклад, що робити? Метро. А туди поки добіжиш до тої чайної. Підземний перехід прямо біля входу. Да. Ну, є цей, там такий, і... да. Маленький він, звісно. Маленький, так. Да. І метро там в 5 хвилинах, в принципі. Якраз поки балістика долетить, так? Дуже неважливо, вже, слава Богу, майже не було, до речі. Дивіться, є варіант не робити, ну, звісно, що взагалі, глобально, дуже непросто робити книжкове свято в умовах воєнного часу. З усіх сторін, з емоційної сторони. Ти читаєш погані новини, прильоти, загибель, в Фейсбуці, в друзів когось гинуть, ще щось, а ти мусиш робити все час книжкове свято. Це, ну, це складно, скажімо так. Потім почалися відключення світла. Складно. Ти розумієш, що ти маєш забезпечити людям електроенергію, без електроенергії воно ну, не буде робить. Працювати так, як треба. Тобто багато якихось побутових штук. Відповідальність за, знову ж таки, за безпеку. Так, але... Минулий рік пройшов, нам вдалося, крім нас, багато хто робить зараз події, і робить. Ну, бо всі ми хочемо жити сьогодні.
тут. І насправді фестиваль – це дуже класний інструмент маркетингу, промоції для видавців. Це інфопривід для медіа, це вітрина для нових книжок, це сцена для авторів, для авторів сесії, зробити події, яких було понад 200 цього року. Це додаткові продажі для видавців, хороші продажі, тому що видавець продає по розрівній ціні, там маржа, звісно, більша, ніж коли він віддає це в книгарню. Тому, попри все, скажімо так, ми його робили попри все. Попри все розвиваємо культуру воєнного часу. Ти хотів щось сказати? Я про доречність хотіла додати, бо я чую, що ти підходиш, але не чую, чи підійшла. Про доречність. Минулого року було якесь відчуття доречності, важливості. Було 100%. Було якесь відчуття, що ти серед своїх. Про це багато хто говорили. Якось воно, ми створили оцю атмосферу, в якій все було так, як треба, комфортно було. Читачам було комфортно. Були військові, читали, раділи, всі обіймалися, раділи зустрічам. А цього року? Цього року так само. Мені здається, що взагалі подієва частина, вона в нас така була дуже насичена. Ми не обмежували видавців кількості поданих подій. Ми просто все приймали, намагалися врахувати інтереси всіх і розподілити все по локаціях. Дуже комфортна локація Почайна Event Hall. У нас було 8 паралельних потоків на третьому поверсі. Була окрема дитяча локація на другому поверсі. І ще навіть в книгарні «Колесо життя» на другому поверсі ми там теж десь 5 подій робили. І це дало можливість розмістити всіх. Мало того, були люди на всіх подіях. Оце найважливіше. Ми не про це ще поговорили, про «Київбуквест», тому що все-таки велика подія в Києві. Про виставку ви хотіли розказати, наскільки я пам'ятаю. Прошу, а потім я вас буду про книжки допрашувати. Поїхали. Ми почали говорити про відчуття доречності, підійшли до того, що в нас гаслом фестивалю другий рік є «Книга – це зброя». Це пов'язано із нашою благодійною складовою. «Книга – це зброя» в найширшому розумінні. У нас була панель широка про психологію, в нас були зустрічі з військовими, в нас був окремий стенд воєнної книги, в нас була фотовиставка фоторобіт Максима Кривцова. І окремим проєктом в межах «Київбукфесту» у нас був така експозиція в рамках тижня читання нонфіку спільно з Українським інститутом книги, що читають військові. Це дуже цікаво, до речі. Тут воно так дуже класно все склалося, дуже доречно. Нам дуже хотілося об'єднати якимось чином книги і військових, і все шукали фокус, яким чином це поєднати, щоб воно класно лягало, гарно лягало в формат фестивалю. І було об'єднано якоюсь одною темою. І ми, оскільки тиждень нонфікшену якраз припадав на тиждень, коли в нас відбувався фестиваль, ми спитали військових, задали одне питання, яка порадьте книжку, не художню книжку, важливу для вас. І Не художню. Тиждень нонфікшену Українського інституту книги в рамках національного тижня читання. Саме стосувався акценту на нехудожню літературу. І ми не отримали жодної відмови від військових, коли ми питали. Навпаки, нам дуже дякували, коли ми погоджували потім фінальні макети наших робіт. В цьому проєкті військові виступають амбасадорами читання. Абсолютно різні військові, різних рангів. Ветерани, солдат, генерал, хлопці, дівчата, військовий психолог, військові письменники. Тобто абсолютно різні військові. Всіх об'єднує цінність книги. І коли ми цей проєкт зробили, то він набув якоїсь додаткової ваги, тому що кожен відгук – це не просто відгук про книгу. В ньому стільки оптимізму, мудрості, сили, що він просто вийшов дуже потужний. І ми надрукували полотна, такі плакати, і розмістили їх на території торгового центру «Городок Гелері», де відбувався фестиваль. Там виставка буде ще знаходитися ще десь 2 тижні, і після цього виставка переїде в Національний університет оборони.
От тому, ну і в соцмережах також публікували ці матеріали. От, і вони такі у нас дуже важливі вийшли. До речі, дуже цікаво, за вашими враженнями, ті військові, які приходили, вони, якщо купували якісь книжки, що це було? Чисто, я розумію, що це нерелевантна історія, але просто, ну, от ви ж там були постійно і бачили. От цікаво, що ви бачили. Я бачила. А що ви купуєте? А за скільки? Ну, я серйозно, Я бачила Себастьяна Юнгера «Свободу», купляли нову книжку. Чудесно. А були в нас студенти, військові курсанти в нас були в гостях. Так, і багато. Вони потім їхали з книжками від нас, і ще бачимо, що спільне фото робили. І там були абсолютно різні книжки. Від якогось там, ну, те, що молодь читає, від художнього фентезі. А що молодь читає? До речі, хороше питання. О, молодь різні книжки читає, «Розумна молодь», вона читає, розвивається всестороннє. Так, я потім, правди не скаже, бо організує директор. Анна, чому? Кажіть ви, бо правди не буде, оце буде вілять, щоб нікого не образить. Я ж розумію, що у вас в голові. Так, я зараз скажу, книжка, скажу, що я піара той видавця. Ні, я казати не буду. Об'єктивно, Богдане, не забувай, що я в організації, яка консервативна, і в нас в списку книжок по війську читає тому дуже мало художньої літератури. Тому ти маєш жити по правді і казати по правді, кажу я, но. Але, та ні, ну, це щира правда, що вони читають різне. І от молодь також читає різне, тому що вони з одного боку купують фентезі, купують якісь класику і в мені здається, в першу чергу, українських письменників. І зараз дуже популярні ці збірки віршів, які виходять там в багатьох видавництвах. І Гаррі Поттер взагалі вічний. Гаррі Поттер вічний просто. Поттер, моя мама читає зараз Гаррі Поттера вже на 7-й частині, буквально за пару місяців. Але є молодь, яка читає нонфікшн. Але я молодь, яка читає від диви 5-ї ранку. Там, я зразу цей молоді взагалі нонфікшн на руліт зразу просто кажу. Та. І вся просто, та ваша художка. І просто, ну, настільки часто, та ми в книгарні спостерігаємо, коли приходять юні люди, і вони купляють, і в них є можливість читати це українською. Про вони бренди, купляють... про маркетинг, про менеджмент, якийсь закордонний досвід, щось та. Сучасне. Ну, тобто це абсолютно... Біологію поведінки. І бійцівські Паланіка, і Кінга. Та. Все в одному. І комікси інколи бувають. Цікаво. Манги. Японською тут. Це воно. Понятно. Ну, то ми ж хочемо, щоб всі читали, а інтереси різні, тому 100%. Тут кожен... Але дійсно, ну, цінність цієї літератури, яка нонфікшн, вона якась, ну, мені здається, особливо зараз, вона на якомусь зовсім іншому рівні і набуває зовсім іншої цінності. Тому що навіть в військові навчальні заклади те, що ми передаємо, ну, за ці книжки так вдячні. І крім викладацького складу, який ясна річ, хотів би якусь цінність донести молодому поколінню розумних речей, а дякують курсанти. Дякую ті діти по великому рахунку, бо їм цікаво, і в них є можливість почитати якісь розумні книжки, якісь історії успіху, вмотивуватися цим. І... Щодо дітей, от якраз хотів вас питати, тому що, ну, про це всі говорять, що гігантський брак нормального відеоконтенту для дітей, для маленьких дітей. Откуда й беруться все це дерьміще кацапське, всі ті там Насті, та, ой, як вона там, Маші, ті фіксики, ті ужас. От, відповідно, питання таке, а що з книжками? Чи вистачає от саме дитячої літератури в Україні? І знову ж таки, от цікаві ваші спостереження за цим сегментом книжкового ринку. Ну, Юлія Орлова в дописі про директорка видавництва «Віват» в дописі про результати «Київбукфесту» написала, що вона бачить падіння продажів попиту на дитячу книжку. Ну, цікаво. Але мені здається, що це більше стосується нашого фокусу, саме нашого фестивалю. Можливо, в нас було менше гостей з дітьми, хоча непогано у нас пройшли дитячі події на дитячих локаціях. У вас не дитячий такий вайб під фестивалями. Але тут більше ми про професійні і про якісь літературні події. Ну, коротше кажучи, ми робили дитячу програму, але... Думаю, що, можливо, з цим це було пов'язано, що, ну, якби, не наша трошки історія. Але попит на дитячу книгу є. Мені здається, що він буде завжди, тому що одні діти виростають, другі народжуються, відповідно, їм теж щось треба читати. От, і тут важливо і класно, що у нас є видавництва, які видають хороші книжки українською. У мене донька росте на книжках наших українських видавців, на «Котах вояках», на видавництві «Старого лева» книжках, там на «Баба Галамага», «Аса», «Віват», «Артбукс», «Книголав». Ну, в нас
дуже, дуже гарна українська книжка. До речі, от хотів спитати, повертаючись до російської, тобто, грубо кажучи, ну, вона ж заборонене везення, і, типу, російські видавці вже ніяк не пробують сюди заходити, якимись там манівцями, ніяк, просто для себе уточнюю, щоб це питання закрити, ніяк. Може, там, як через якусь там типографію, яка там має називатися якось по-іншому, а насправді це там хто-то там. Такого нема вже. Ну, немає, будь. Ну, сподіваюся, що ні. Я зрозумів. Добре, а тепер от дуже цікаво з приводу, взагалі, знову ж таки, повертаючись до оцінок книжкового ринку, завжди ж, ну так, говорять, що жінки то побільше читають, ніж чоловіки, це правда? Чи ні? Не так. Ну, дивимося, наш формат розподіл десь 50 на 50, але мені здається, що це залежить від, ну, від фокусу нашої цільової аудиторії, тому що Юля, та сама Юлія Орлова нещодавно надавала статистику, що в них ну, дуже сильно переважає жіноча аудиторія, власне. Але це залежить від асортименту їхнього, тобто мені здається, що ну, з цим пов'язано. Я би це не пов'язала з мобілізацією, мені здається, ні, що... Ні, завжди, просто жінки насправді більше читають, ніж чоловіки, мені здається, ні? Ну, коли ти продаєш Канемана, Сапольський, там, Мосад, Білінгкет там і так далі, тому у нас це чоловіки, 50 конечно, на 50. Да, я розумію. У нас 50 на 50. Ну, от. І це статистика, там, ну хай це може, вона може корелюватися там 45 на 55, але плюс-мінус все одно це у нас, але це у наш фокус такий. Я думаю, що там... А загалом по ринку? От, давайте так, немає взагалі статистики загальної по ринку. Ну, от пан Красовицький, наприклад, казав, що в принципі, все-таки в основному, якщо брати обличчя української читаючої аудиторії, жінок там буде більше, ніж чоловіків. Ну, от, на фестивалі жінок було більше, від чисто візуально жінок було більше. От, це те, що я вам і кажу. Мені цікаво не тільки наш формат, а в цілому, от ваші оцінки, як видавця. Тому що цікаво ж тенденції, і на основі того, ну, що дочитають, можна виставити робити. Дивіться, інтернет-магазин «Наш формат» продає, він мультибрендовий, він продає книжки свого видавництва і, по суті, всіх видавців на ринку. І в нас статистика 50 на 50. Ну, плюс, ясно, що у нас фокус ще, ну, скажімо так, притягує видавництво «Наш формат», але тим не менше. Тобто статистика наша така. Загальної статистики по ринку, ну, немає такої загальної аналітики. На останньому фестивалі так, жінок було більше, але це не означає, що чоловіки, можливо, більше через інтернет купують. Ну, цілком можливо. Тому я б не узагальнювала. Я б не узагальнювала, да, і я, ну, мене немає, наприклад, якогось там ну, іншого формату статистики, ніж статистика наша. І не ризикну вивести якусь статистику по ринку, читаючи більше чоловіків, жінок. Можливо, ну всі ж говорять про те, що військові на фронті читають менше, ну ясно. Ну, трошки часу нема на це, так, звичайно. Так, так, так. Тому це, можливо, глобально по ринку ну, відобразиться на статистиці співвідношення чоловіків і жінок. Можливо, так. А з іншого боку, враховуючи те, скільки книжок ми передаємо на фронт, і в військові частини, і який там перерозподіл чоловічої і жіночої аудиторії, ну, то можна сказати, книжки що... Книжки тобі дали, але чи будуть їх зараз читати, от чим питання, ну, розумієш. В мене тут така думка, що якби не було попиту, якби вони не читали, то вони б їх не просили. Є такі частини, які щиро кажуть, ні, нам не давайте, ми читати не будемо. Буває і таке, але переважно до нас звертаються з проханнями дати їм книжок. Угу. Культурний десант, в рамках якого є проєкт «Книга на фронт», вони також були присутні у нас на фестивалі, і в їхня роль вони збирають книжки і передають їх військовим. Разом там з учасниками проєкту вони їздять з концертами, з книжками. І, відповідно, військові можуть обрати книжки. У них попит постійний. От, наприклад, зараз на фестивалі вони зібрали 727 книжок. Зібрали в рамках «Київбукфесту». Тому, мені здається, це дуже хороший результат. Зібрали це як, мається на увазі? Люди можуть купити книжку, підписати і подарувати військовому, так. Угу. Цікаво. Ну, до речі, що в основному купували? Теж цікаво. Що люди в основному? От що це за книжки, розкажіть, в першу чергу? Це що? На нашому форматі купували все чітко. Ну, «Свободу Юнгера». Так. «Майндсет». Вірші «Збійниці» Максима Кравцова. Так, ну це логічно. Я думаю, що по видавцях в топі буде те, на що були великі черги з авторов-сесіями. Василь Шкляр, новий роман у КСД.
Марія Матіоса Баби Галамаги, Винничук. Марія Матіоса для військових. Ні, ми не про військових. Ми говоримо про покупки на Київбукфесті. Ні, я вас питав, дивіться, оці 727 книжок, які, як ви сказали, це люди купили для військових. Культурний десант. А, ви не знаєте, що це там? Вони ж купують у різних видавців і приносять, просто є окрема ядка, де культурні. Просто мені цікаво, що, от чому я вас питаю? Художку. З огляду на раніший досвід, більше купують художку, приносять. Тобто не якийсь там нонфікшн, не якісь там спогади каких-то полководців, там нічого такого, ні? Тут в культурного десанта фокус уваги просто трошки відрізняється від того, який ми маємо, тому що ми передаємо зазвичай в бібліотеки. Або бібліотеки, або десь на військові частини, в якісь штаби. Людям в руки на передовій. А це людям в руки на передовій. І вони, коли збирають книжки, вони акцентують увагу на тому, що їм важливий формат, щоб книжка була не дуже велика і легка. Нелогічно. І їм важливо, щоб це було за змістом, в тому числі. Тому так, їм також купують «Свободу Юнгера», «Плем'я» дуже активно. Тобто ті книжки, які можуть, вони підтримуючі, вони дійсно щиро підтримуючі ці книги. Але разом з тим, тобто дуже важлива комунікація, і хлопці з культурного десанту завжди її мають з тими читачами, з тими покупцями, які потім їм приносять ці книги. І вони дивляться і прямо акцентують увагу, що от зараз їм вони, там потрібно то чи інше, інше фокус. Вони теж возять, і ми наш формат з ними співпрацює, і по книгарнях в багатьох стоять точки збору на культурний десант. І це абсолютно різні книжки, але от саме що просять більше, беруть, читають різні, скільки людей, стільки смаків насправді. Але художку так. Але як би там не було, і «Плем'я», і «Мосад» наш, і зараз і «Свобода» так само, вони розходяться в них величезними, просто ми наклад навіть інколи коригуємо під їх потреби, наскільки в нас. Це потреба в нонфікшені. Але він буває різний, ясна річ. І тепер ми тоді ще спитаю, понятно, що ви будете знову ґрунтуватися на даних нашого формату, але тим не менше, ви ж бачили, у вас був величезний фестиваль. Все-таки українці більше зараз читають художку чи не художку в цілому, от як вам здається? Тобто люди хочуть проживати чужі життя чи більше от як-то осмислювати? Ну, а може я неправильно кажу, коротше, просто нонфікшн чи художку? Мені здається, просто дуже. Богдан також адепт нонфікшена. Я поганий приклад, бо я, в принципі, художню літературу давно не читаю. Який смисл витрачати свої емоційні... Це моя тільки підхід. Чого я буду витрачати свої емоційні сили на проживання життя іншої людини? Мені не вистачає емоцій, от так вистачає, тому таке. Але я ж не показник, ви правильно сказали. Це суб'єктивно, так. Це тільки мій підхід, я жодному разі не вважаю, що це правильно. Не слухайте мене в жодному разі. Легше зібрати зал на художню книгу, ніж на нонфікшн, скажімо так. Хоча психологія, Лексі Іллі Полудьонова збирають зали. Книги... збирають до 100 людей, наприклад, так, плюс-мінус. Чи мало? Так. Приходять на подіях, приходять на людей, послухати людей. Вони приходять більше на тему, або на важливу, або на... нонфікшн, зазвичай, він же ж там... в більшості перекладний, відповідно, ти просто збираєш цікавих людей, і ви обговорюєте якусь проблематику. Тому приходять або на людей, або на актуальну тему. Збирають зали, але статистика, знову ж таки, нашого формату буде не показова, тому що ми фокусуємося на нонфікшені, це наш читач. Тому, у нас більше, звісно, нонфікшн. І наш формат, чесно кажучи, і видає в 95% все ж таки це нонфікшн. Але художки купують багато, і попит на неї є. І я думаю, що якщо ви спитаєте видавництво «Віват», наприклад, там, то в них це буде художка. Мені так видається, тому що в неї їх більше. Я поясню, чому я задаю це питання, тому що дуже цікаво, там жизні видавці приходять на ефіри, і потім дуже цікаво вмальовується загальна, температура по суспільству, тому що, наприклад, у 22-му році було чітко видно, що люди читають нонфікшн. Люди читають історію, люди читають. Або люди не читають, бо вони не можуть читати. Когось блокує просто, багато хто про це говорив. Так, але в 23-му році вже дуже багато знову почали читати художечку, любовні романи. Чому? Тому що люди почали, що робити? Ховатися в книжку. Тому мені цікаво, що в 24-му році відбувається, розумієте? Тобто люди продовжують ще глибше лізти вглиб? Чи вони якісь інші сенси для себе відшуковують, розумієте? Я ж не просто так вам ці питання задаю. Мені цікаво загальна температура по палаті. Я думаю, десь як в 23-му. Мені не видається, що зараз щось кардинально змінилося. І все ж таки все залежить від того продукту, який ми видаємо на ринок.
Ну, типу, від того, що менше цікавляться просто успішним успіхом, ну, тобто, якесь таке щось, коли про щось і не про що, а щось цікавіше, більш таке фокусне, тематичне, біографії, бо якісь там окремі теми, які висвітлюють. А біографії зараз народець у нас полюбив читати? Так, так. Це цікаво, до речі. Реальні історії реальних людей. Ага. А про війну саме? От, це наскільки це популярно? Вистачає навколо, мені здається, що тут... Ні, ну воєнний досвід багатьом цікавий, його все одно ж переймають. А видавці якраз, ну от, якщо вважають, 22-й рік, коли почали купляти права на якісь там книжки актуальні, які будуть у нас, то якраз оце зараз трошки щось почало з'являтися на ринку на тему більше, на тему військової справи. Але наше про війну все одно з'явиться трошки згодом. Ну, да, тому що зараз нашим письменникам дехто якраз пише, звісно. Але... Це от якраз про втрачені можливості, про весь час актуально звучить оце про воєнлід. Хтось вважає це окремим там напрямком літератури, хтось вважає, ні, не виділяйте, тому що письменник або хороший, або ні. Він або пише там умовно художку або щось інше, або ні, не виділяйте це в окремий напрямок. І з іншої сторони, ні, ми маємо мати повагу до військових, він військовий, він воює, ми маємо це виділити в окремий напрямок. Це наша додаткова повага до цієї людини, це перше. Друге, хтось не може писати, це про втрачені можливості. Хтось на когось, на жаль, ми втратили на цій війні, і це про втрачені можливості. Хтось написав, видав, але немає сил, ресурсу, часу займатися промоцією елементарно. Ну, тобто вона видана, ну, в кращому випадку вона просто є там в видавництві. Не кожне видавництво має ресурс займатися просуванням книжок. Ну, тобто це така широка тема, от, але да, війна про втрачені можливості і для літератури в тому числі. Окей, ну от я просто з Анною дуже погоджуюсь, що на мій погляд все одно великі книжки про війну з'являються років через 5-6 після неї. Коли ми все це переосмислимо. Хемінгуей не з'явиться прямо під час війни, тобто він з'явиться потім. Ну там чи хто там. І от мені цікаво, чи ви з цим погоджуєтесь, окрім того, що втрачені можливості, що просто якби, як можна написати таку книжку, коли ти прямо в самій гущавині подій? Ну хтось так рефлексує. Є ж письменники, які рефлексують і ховаються, ну їм легше переживати біль. Коли вони пишуть. Таке є. Ну, тобто тут це питання, мені здається, якось усвідомлення. Да, усвідомлення може прийти не зараз, воно може прийти пізніше. Але все одно вміння писати, вміння бачити, вміння передати якийсь внутрішній світ широкий, глибокий, важкий, да, якийсь там свій біль передати. Тому тут ясно, що історичний контекст ми будемо описувати потім. А тут все ж таки це залежить від людей. Ну і знову ж таки, написати книгу – це не тиждень, на два. Це процес тривалий, наскільки я розумію. Тривалий, ну, от, ґрунтовний. Дивіться, якщо ми говоримо про поезію Максима Далі Кривцова, який, на жаль, загинув 7 січня, то його поезія, яка про війну, про біль, це його спосіб був переживання всього того, що він бачив на війні. Це був його спосіб рефлексувати і передавати свій те, що він бачив, те, що він чув. Про це ж багато говорять його побратими. От, і вона дуже потужна. Мало того, вона така, вона філософська, і вона така, що в ній кожен бачить щось своє. Кожен відчуває, вона не є якось такою, ну, вона дуже глибока, сторонньою, скажімо так. Тому тут це таке дуже глибоке питання насправді. Ну, звісно. Воєнне, вибачте, те, як є, ну, я не хочу поганих слів казати, але називаємо це словом, глобальний який влаштувала наша прекрасна влада з кіно в Україні за останні кілька років. Тобто те, наскільки шалено ми все, що тільки можна було. Тому я просто дуже сподіваюся, що в книжках цього не відбудеться, розумієте? Бо кінематограф – це окрема болюча тема. Якщо ми ще й в книжках просремо війну, ну тоді це прям буде дуже плачевно. Чому мені цікаво, чи... Ну, але тут трошки інша ситуація, тут я з вами погоджуюсь, давайте почекаємо. Ну і яку останню книжку ви прочитали? Це хрінове питання. Я читаю «Білінгкет». Це так, це корпоративна відповідь була, а тепер правду скажи, так? Ні, це правда, вона лежить в мене в рюкзаку. А це теж корпоративна відповідь. І закони дурості людської вчу на пам'ять, бо його просто треба розносити на цитати. Так, чудово. А ви, шановну пам'ять? Знаєте, що я задумалась? Тому що останні 2 місяці я не читала, тому що я робила фестиваль. А до цього відпустку я брала «Айн Ренд. Джерело», яке я чомусь не читала досі, працюючи в нашому форматі. Я зрозумів. Це така
Ну, я вже можу сказати, що враховуючи, ви мені перед ефіром подарували, я вже оце остання книжка, бо я вже її почав читати. Да. Ну, в общем, короче, удачі вам з вашим фестивалем. Дійсно, це дуже добре, що ви його продовжите робити, не дивлячись ні на що. І будемо сподіватися, що народець наш розуміє, що ну, поки ми всі не почнемо читати українську книжку, не тільки українську, але українською, ну, якби тоді все, що відбувається зараз на фронті, воно не має ніякого сенсу. Уже вибачте, якщо хтось цього не розуміє, тоді мені дуже сумно за вас. Дякую вам дуже за розмову. Це була пані Анастасія Нікітіна, організаційна директорка фестивалю «Київ Букфест», і Анна Бондарчук, виконавча директорка «Геореформація». Дякую за те, що завітали. І удачі вам у вашому нелегкої справи. Хоч щось я вас хотів попросити видати, і вже забув що. Хоч нонфікшн хороший. Ну ладно, згадаю, в перерві скажу. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.